Вечір добрий усім глядачам. 29 травня, четвер, маємо такі новини. Вінницька сотня відвоювались. Біженці – проблема не в житлі. ДАІ допомагає водіям економити. І знову ллється кров на українському сході. Сьогодні у Слов'янську терористи збили наш військовий гелікоптер. 12 силовиків загинули, один все ж таки вижив, але знаходиться у вкрай важкому стані. Гвинтокрил перевозив продукти і боєприпаси на гору Карачун. Збили його переносним зенітно-ракетним комплексом. Загибель українських героїв у Верховній Раді вшанували хвилиною мовчання. А от вінницькі майданівці, хвалити Бога, повернулись живими та неушкодженими. Більше 4 місяців чоловіки несли варту у серці столиці. Засвідчують, стояли там виключно через власну громадянську позицію. Ані копійки від політичних сил не отримали. Про життя у наметах і плани революційної сотні розпитував Вадим Потатуєв. Вінницька сотня повернулася з Майдану. Подільські борці за свободу згорнули палатки та роз'їхались по домівкам. Такий вчинок породив чимало пліток, розповідають сотники. Мовляв, за згортання наметів їм пропонували великі гроші. Але, запевняють хлопці, піти з Майдану вирішили ще місяць тому. Майдан – це, перш за все, душа країни. Коли є підтримка від людей, коли є потреба в цьому Майдані, тоді він повинен стояти. А от коли вже люди не розуміють, деякі, для чого Майдан стоїть, да? А ті люди, які знаходяться на Майдані, самі не повністю розуміють, для чого вони там стоять, і нема підтримки вже від людей, то, можливо, десь тоді треба теж змінювати Майдан, розумієте? Ми приїхали 3 тижні назад, говоримо, що Вінницька сотня звертає свою діяльність. Люди, які там знаходились, вони попросили, ми ж стояли тут, ми хочемо до виборів побути. За більше як 4 місяці через табір вінничан пройшло більше 2,5 тисяч людей. Сотня була повністю автономною. Всі проблеми вирішували власними силами. Фінансової допомоги від політичних сил та опозиціонерів вінничани не отримували, хоча ті й приїздили подивитись. О, є вінничани, ну зайдемо, подивимося, як вони живуть. Але були в нас просто активісти, які знають наш місцевий бомонд, і вони спитали, чого ви сюди прийшли. Вас сюди ніхто не звав. Як вони заявили, вінничан на Майдані не було. Але вінничани на Майдані є, ми відігравали саме не останню роль, і люди нас підтримували. Сотники переконані, Майдан зникати не повинен, але має переформуватись. Стільки наметів, як зараз, на ньому не потрібно, інакше перетвориться на табір маргіналів. Ми маємо також нести цінності Майдану, які були з самого початку, а не так, щоб зараз той Майдан перетворився на якусь бутафорію із незрозумілими цінностями. І хтось там буде говорити, ми будемо стояти до кінця, коли їх спрашують, до якого, вони не знають. Ми маємо розуміти, що це люди, які або не мають де жити і там живуть, або не знають, чого вони хочуть, не хочуть працювати. Напевно, так. Тому не всі, але... Щоб мене правильно зрозуміли. 2 намети, в яких містилась Вінницька сотня, активісти віддали армійцям. Кажуть, на Майдані залишаються ще зо 2 десятки та майже 2 тисячі людей. Самі сотники планують всередині червня провести загальні збори революційних побратимів і вирішити, що робитимуть далі. Вадим Потатуєв, Володимир Гіревенко, телеканал «Віта». Вінниччина готується приймати нову хвилю переселенців зі сходу України. Наразі створили базу житла для тимчасового їх розміщення. В переважній більшості це приватні будинки у селах. Вирішувати соціально-побутові проблеми кожної родини біженців, а їх сьогодні в області близько 400, будуть індивідуально. Лише тоді, кажуть, у регіональному штабі, який опікується переселенцями, можна і здоровити дітей, і працевлаштувати дорослих. Серед тих, хто перебуває зараз в області, більшість жінки і діти. Багатьох розмістили у 2 вінницьких гуртожитках та у Подільському артеці. Щоправда, найближчим часом людей переселять. Спеціально для них відремонтували гуртожиток в новій греблі Калинівського району. Роботи профінансував Міжнародний фонд «Без кордонів». Переселення з Подільського артеку, воно вже почато. Перші 10 чоловік, хлопці, вже переїхали в нову греблю. Але ж там ще не створені умови для їх проживання і де ремонтні роботи. Ремонтні роботи закінчаться на 20 число червня місяця, а подільський артек нам потрібно було звільнити зараз до 30 травня, щоб заїхали вже діти в табір. Тому прийнято зараз рішення про тимчасове їх переміщення на ту територію. Зараз там облаштовуються всі умови для тимчасового перебування. І ці люди, які приїжджають, вони і самі будуть допомагати в цих ремонтних роботах. За словами чиновників, сьогодні переселенці
переселенці забезпечені харчуванням, медичним наглядом і правовим супроводом. Щоправда, проблемним залишається питання працевлаштування. Лише 4 людини з 16, які подали заяви, погодились на запропоновану роботу. Решта отримала допомогу по безробіттю. Ця ситуація викликала стурбованість урядника Верховного комісара ООН у справах біженців Ноель Калхун. Это очень правильная линия, чтобы как можно быстрее давать людям возможность адаптироваться. И самое главное, это через работу, через школу. И вот это немножко меня удивило, что так мало, такая низкая статистика по трудоустройству. За рівнем допомоги переселенцям Вінницька область одна з кращих. За словами представників громадських організацій, всі служби оперативно та ефективно вирішують соціально-побутові проблеми біженців. Тим часом Україна має нового президента, ну а столиця – мера. Вибори пройшли, підсумки підбито. ЦВК підрахувала 100% електронних протоколів. Відтак, п'ятим президентом України став Петро Порошенко. Він набрав 54,7% голосів. ВО-президент Олександр Турчинов уже підписав указ щодо підготовки до інавгурації нового глави держави. Як обіцяють, вона пройде 7 червня на Майдані з урочистими заходами. Ну а мером Києва уже оголосили Віталія Кличка. За нього свої голоси віддали більше 56% виборців. Ну а ми продовжуємо випуск, далі розкажемо. Небезпечним маршруткам зась. Синьо-жовте – тренд сезону. Аби грім не побив, почуйте рятувальників. Державтоінспекція оголосила полювання на безвідповідальних водіїв. За дорученням департаменту ДАІ в Україні стартувала профілактична операція під назвою «Автобус-2014». Вінницькі вартові доріг чергують в посиленому режимі цілодобово. В поле зору даїців потрапляють транспортні засоби, що перевозять людей. І неважливо, чи то приватний, чи то муніципальний автобус. Зупиняють навіть тролейбуси, а при потребі можуть і трамваї. Які результати першого тижня відпрацювання, знає наша Олена Гук. Доброго дня. Добрий день. Інспектор ДПС міста Вінниці, старший сержант маршрут. 20 числа грудня цього місяця проводиться операція «Автобус-2014». 600 порушень по області та 3 по місту. Такі результати операції «Автобус-2014» за тиждень. Сьогодні упіймали водія рейсового автобусу, який був на підпитку, а днем раніше – нелегала, який перевозив людей без жодних дозвільних документів. Наразі обидві машини на штрафмайданчику, водіїв ж відсторонили від керування. На них чекає комплексна перевірка. По результатам комплексного обстеження приймається рішення про направлення інформації або органи місцевого самоврядування щодо розірвання договору на право перевезення пасажирів з тим чи іншим перевізником, або ж готується подання про позбавлення ліцензії даного перевізника взагалі щодо здійснення пасажирських перевезень. Екіпажі ДАІ розкидані по всіх районах області та міста, працюють в посиленому режимі, чергують цілодобово з 7 до 7 ранку. Звертаємо увагу на порушення правил зупинки стоянки під час висадки посадки пасажирів, щоб водії маршрутних транспортних засобів зупинялись згідно правил дорожнього руху, тобто на зупинках громадського транспорту. А ще перевіряють технічний стан автобусів та їхню наповненість пасажирами. Найбільш прискіпливо – маршрутки «Мерседес-Бенц», «Мерседес-Варіо» та «Газелі Рута». Кажуть, ці машини небезпечні, переобладнані з вантажних, а відтак не пройшли відповідних випробувань. Ті сидіння, які прикріплюються болтами, які не витримують тої нагрузки, яка може бути витримана, коли йде великий автобус з заводу виготовача, де йдуть профільні труби, які вони, сидіння не відриваються від полу, а просто деформуються, але вони залишаються на тому самому місці, і таким самим чином пасажир залишається теж там. А тут, виходить, коли скоїться дорожньо-транспортна пригода, і особливо, коли йде лобове зіткнення, у нас такі випадки були, і такі випадки є і по всій Україні, коли сидіння, особливо задні, просто відриваються і разом з пасажирами летять вперед. Самі водії маршруток дії інспекторів не схвалюють, мовляв, ті заважають працювати і просто присікуються. Одні люди полюють на сепаратистів, то наша ГАІ полює на маршрутчиків. Тобто я більше нічого не можу сказати. Я думаю, що державі є більше, чим зайнятися. За статистикою ДАІ, цьогоріч перевізники правила дорожнього руху порушують вполовину частіше, аніж торік. Як результат, аварій з постраждалими вже на 200% більше. Причин дві.
Не всі перевізники в змозі поновлювати транспортні засоби, кожного дня експлуатуються, значить моторесурс виходить і технічний стан, звичайно, в першу чергу. Другу чергу – це недостачею досвідчених водіїв, які перевозили пасажирів, великий поток молоді, які керують такими транспортними засобами. Операція «Автобус-2014» триватиме до 20 червня. Дотримуватись правил на дорозі водіїв стимулюватимуть штрафами. За зупинку в невстановленому місці – 250 гривень. За переповнений автобус – 170. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Тим часом оформити права водія стало дешевше. Ціну переглянули, тому що друком бланків і тепер займається державне підприємство. Раніше то був заробіток приватників. А ще водії економлять на фотографії. Тепер його роблять, її роблять безпосередньо у центрі надання послуг автоінспекції. Водійські права подешевшили майже вдвічі. Зменшилась вартість і техпаспортів. Обидва документи зараз коштують по 114 гривень. Віднедавна бланки централізовано друкує державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна». Також в нас ставляться нові вже паки, нове обладнання, яке буде давати більш ефективніше, швидше обслуговувати людей, тобто швидше виписувати свідоцтво про реєстрацію і посвідчення водія. Раніше особи, які отримували посвідчення водія, вони приносили з собою фотокартки, але на сьогоднішній день це не потрібно, тому що у нас встановлений фотоапарат, який на місці фотографує і вже в електронному вигляді передає на ПАК, де розпечатується вже самий бланк посвідчення водія. Ще одне нововведення – електронний підпис. Свій розчерк майбутній водій залишає на спеціальному пристрої. Звідти він вже в електронному вигляді поступає на ПАК і друкується на посвідченні. Загалом процедура отримання водійських прав не змінилась, кажуть в ДАІ. На сьогоднішній день ми отримали 3 паки, це 2 поставили в місті Вінниці, для того, щоб більш ефективно місто обслуговувати, і один пак у Гайсинському районі. А слідуюча партія паків буде в нас вже на наступному тижні. Поки в тих районах, де нових паків немає, то ми використовуємо ту спецпродукцію, яка в нас залишилася на складі. І практично ми виходимо на нуль. Нові водійські права вінничани почали отримувати із минулої п'ятниці. Кажуть, це зручно і швидко. Особливо порадувала вартість документів. Якісь є покращення. Все-таки, я думаю, Євромайдан дав своє. Це завжди приємно, якщо дешевше, звісно. Водійські посвідчення нового зразка згодяться і для закордонних поїздок. Після того, як Україна підписала Віденську конвенцію, вони вважаються дійсними на території майже 200 країн світу. Тетяна Орлова, Олександр Малий, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». А от електроенергія подорожчає. Кабмін рекомендує Нацкомісії підвищити тарифи для населення від 10 до 40%. Зробити це планують вже з 1 червня. Відповідна постанова Кабміну оприлюднена на сайті уряду. Мінімальні тарифи пропонують підняти до 23 копійок за кіловат для квартир з електроплитами. Зараз він становить майже 18 копійок. Для помешкань без плит – до 30 копійок, проти теперішніх 23 копійок за кіловат-годину. Об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків – житлово- та гаражно-будівельним кооперативам, житлово-будівельним та садовим товариствам і установам виконання покарань 1 кВт-година електрики буде обходитись майже в 42 копійки. Тренд сезону – вишиванка. Або добра без худа не буває. Майдан, Крим, буремний схід – події, які важко назвати гордістю нації, але лише вони змогли пробудити в українцях небачений патріотизм. Люди відверто демонструють це у соцмережах, багаточисельних акціях та навіть в одязі. Ще ніколи в незалежній Україні вишита сорочка не була такою модною, як зараз. Ця хвиля докотилася і до Вінниці. Приміром, фішкою цьогорічного Дня Європи став парад вишиванок. Наша Лариса Бондар познайомилась із вінничанами, які проявляють свій патріотизм у доволі нетрадиційний спосіб. Україна у всьому. Креативні вінничани шукають шляхів підкреслити свій патріотизм. Дизайнер Світлана Таренчук каже, одяг національними мотивами нині у тренді. Його замовляють жінки і чоловіки як на свята, так і для буденного вжитку. Ось такий образ в патріотичному стилі, синьо-жовтий, замовила у мене випускниця. Я вважаю, що вона буде вигідно виділятись на фоні інших і продемонструє свою любов до неньки України. Не пасуть задніх і власники братів наших менших. Ось цю модницю звати Нюся. У її гардеробі понад 20 різноманітних одежин та останнє придбання – вишиванка. У національному вбранні з Нюсею ходили обирати президента України.
Когда люди идут, особенно детки, они все смотрят и говорят: «Мама, смотри, украиночка пошла». И много емоцій добрих, позитивних, радості від серця до серця. Ці дві україночки – Льоля та Соля. Льолі вже місяць, як зробили модну зачіску та перефарбували в національні кольори. Це спеціальна фарба на основі морських солей. Вона зовсім не шкодить собаці. Ну і навіть подобається собакам, що дуже багато уваги на них звертають люди. А от Соля, за словами її господині, революціонерка від народження, тож національна символіка їй пасує. Критична ситуація в Україні, нас це дуже здорбує. Сестра захотіла покрасити свою собачку, а я захотіла вирізати герб. А от Андрій свою машину-вишиванку одягнув ще 5 років тому. Спочатку Зазда гуляла у чорно-білому орнаменті, тепер у гуцульській вишиванці. Чому вишиванці? Тому що люди можуть собі одягнути вишиванку, чому ж автомобіль не діти? Тим більше, що це більш патріотичний стиль, більш національний, наш, український і приємне. Сам Андрій має до десятка вишиванок. Наразі ще 2 машини планує оздобити в українському стилі. Каже, надзвичайно цікаво спостерігати за реакцією людей на його творіння. Супер клас, навіть на швидкості, якщо там десь автомобіль приїжджає, висовується руками, привітання, посмішка завжди. Якими б дивними не здавалися оточуючим, такі прояви патріотизму городяни певні, мають на них право. Вони нікому не заважають і навіть навпаки – підтримують настрій в скрутний для країни час. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко, Тарас Олійник. Новини телеканал «Віта». Обережно, блискавка. Не жартувати з грозою, радять вінничанам рятувальники. Лише від початку року в області від удару блискавки загинуло 2 та травмовано 5 людей. Надзвичайники нагадують, під час грози слід вимикати мобільні телефони, по можливості дістати з кишень всі металеві речі. Не варто ховатися під високими деревами і в жодному разі не стояти у воді. А якщо негода таки застала на відкритій місцині, лягати на землю категорично заборонено. Окрім того, рятувальники просять громадян не оминати людей, яких таки вразило блискавкою. Обов'язково викликати швидку, а до її приїзду надати першу медичну допомогу. В таких випадках слід покласти людину на землю, зробити їй штучне дихання і непрямий масаж серця. Варто пам'ятати, що до приїзду лікарів не можна зупинятися робити ці реанімаційні заходи, тому що людину можна врятувати перші 10-15 хвилин. Усі ці поради можуть стати нам в пригоді вже завтра, оскільки на п'ятницю обласний гідрометеоцентр передає дощі та грози. Більш докладно про це вже за мить. Ну, а я прощаюся з глядачами і, звичайно, нагадую, Віта та живий телеканал нашого міста щодня о 19:00 говоримо лише про актуальне. У п'ятницю синоптики прогнозують Вінниці мінливу хмарність. Вночі та вдень дощі, подекуди гроза і град. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, пориви до 15-20 та навіть шквали до 25 метрів за секунду. Нічна температура повітря 11-16, вдень 20-25 вище нуля.